Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри, щиро вітаю вас з Днем Господньої Покрови. І в цей день, це свято, хочу звернутися до вас із посланням у Божому Слові, яке знаходиться в книзі Повторення Закону, розділ 33, вірш 27, в посланні апостола Павла до римлян, розділ 8, і в Євангелії від Івана, розділ 10. Послухаємо ці біблійні тексти. Книга Повторення Закону, розділ 33, написано: «Покрова твоя, Бог предвічний, і ти у вічних раменах Його». Послання апостола Павла до римлян, розділ 8. «Коли за нас Бог, то хто проти нас? Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав він би нам із ним усього? Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Бог той, хто виправдує, хто ж той, що засуджує? Христос Ісус є той, що вмер, надто і воскрес. Він праворуч Отця, і Він заступається за нас». І Євангелія від Івана, розділ 10, написано, Господь каже: «Мого голосу слухають вівці мої, і я знаю їх, і за мною слідом вони йдуть. Я життя вічне їм даю, і вони не загинуть повіки, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто їх не зможе Отцеві з руки». Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, щороку 14 жовтня ми відзначаємо день, який в нашому церковному календарі має назву День Господньої Покрови. Саме так це свято і повинно називатися, бо для цього є дуже серйозна підстава, що міститься у Святім Писанні. Про саме поговоримо далі. 14 жовтня ми також відзначаємо День захисника Вітчизни і підносимо свої молитви до Господнього престолу благодаті за всіх, хто боронить нас від ворогів, надто в ці нелегкі часи для нашої батьківщини, хто проливає кров за те, щоб ми могли провадити добре, мирне і побожне життя, могли славити Бога, працювати, відпочивати, а наші діти могли навчатися. Ми молимося, щоб Господь утримував наших захисників, їхніх рідних, під своєю опікою, вберігав їх і охороняв, утримував при житті. Спробуємо розібратися у тім, хто дійсно є нашою правдивою покровою, не лише для нас, а для всіх дітей Божих. Дослідивши Слово Боже, ми побачимо, що нею, як написано в Святім Писанні, є лише Господь. У книзі Повторення Закону написано: «Покрова твоя, Бог предвічний». На давньоєврейській мові Старого Заповіту слово «покрова», яке тут вживається, звучить як «меонах» і означає прихисток, пристановище, місце перебування. А дослівний, буквальний переклад цього вірша із книги Повторення Закону є такий: «Пристановищем твоїм є Бог віковічний, а знизу його предвічні руки». Це виглядає таким чином: Бог не лише огортає нас довкола своєю турботою, не лише згори і з боків захищає нас, але також тримає під нами свої руки, наче люблячий батько, який турботливо простягає руки коло дитини, що щойно почала ходити, і охороняє її. У Псалмі 32 Давид говорить: «Господи, ти покрова моя, ти від утиску будеш мене стерегти, ти обгорнеш мене радістю спасіння». Які чудові ці слова про нашого Небесного Отця, що є нашим надійним прихистком, нашою скелею, нашим оборонцем від ворогів, від переслідування і утисків.
Немов мати, своє улюблене дитя, Небесний Отець огортає кожного з нас своєю любов'ю, своєю ласкою, радістю спасіння, які Він милостиво дарує нам через свого Сина. Дорогі брати і сестри, розкажіть про це іншим. Розкажіть вашим рідним і приятелям, сповістіть їх, що в цьому грішному світі, сповненому небезпек, викликів, страждань, випробувань і негараздів, є єдине місце, де ми можемо бути захищеними від розпачу і безнадії, від стріл і списів диявола, який щоденно чигає на нас. І цим місцем є Бог, Його переможна і вічна правда, Його Слово, Христове Євангеліє спасіння. В одному із найулюбленіших псалмів віруючих усіх часів, 91-му, є такі слова: «Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя і твердина моя, Боже мій, я надіюся на нього. Бо він тебе вирве із тенет птахолова, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його ти заховаєшся. Щит і лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде 1000 збоку від тебе, і 10 000 праворуч тебе. До тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господа, охорону мою, Всевишнього, ти вчинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого удар не наблизиться, бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоби пильнували тебе на всіх дорогах твоїх». Цей псалом часто читається під час присвячення або, як ми ще кажемо, посвячення церковних будівель, помешкань віруючих тощо. У ньому псалмоспівець звеличує всемогутнього Бога, під покровом якого кожна віруюча людина має надійний захист і прихисток. Погляньмо ще раз на рядки цього псалма і на ті Божі благословіння, що про них каже псалмоспівець, які подаровані нам всемогутнім Творцем через Його Сина Ісуса Христа. Для того, говорить псалмоспівець, хто без сумніву кладе надію на Бога, хто любить Бога всім серцем, всім розумом, душею, всіма своїми силами, Всевишній, як написано, є охороною, твердинею і надійним пристановищем. Псалмоспівець запевняє, що для нашого Господа немає нічого неможливого. Він вирве нас із рук згубної моровиці, тому числі тієї, що нині є у цілому світі. Він сховає нас під своїми крильми. Він накаже своїм ангелам, щоб вони нас пильнували. Під Божим покровом, як написано, ми не будемо боятися жодного страху. Не будемо боятися стріл лукавого. Ми будемо заховані під Божими крильми, а ангели Божі будуть пильнувати нас. Апостол Павло, підбадьорюючи християн усіх часів, які, як і ми нині, перебувають у випробуваннях, негараздах, небезпеках цього світу, запевняє, аби ми не боялися нічого і нікого. Бо якщо, він говорить, Бог за нас, то хто тоді проти нас? Божа правда є для нас надійним щитом і луком, який завдає поразки запеклому і небезпечному ворогові. Дорогі брати і сестри, нині в День Господньої Покрови ми всім серцем, всіма своїми силами, розумом дякуємо нашому Господу Ісусу Христу. Ми звеличуємо Сина Божого,
який є нашим єдиним викупителем і спасителем, нашою рятівною покровою, покровою для кожного викупленого ним грішника. В його особі, в його святій крові, пролиті за нас на Голгофі, за наші гріхи, в його спасінні, могутності, любові, доброті, милосерді, у його славі і перемозі, ми перебуваємо у вічній і надійній безпеці. У ньому ми надійно заховані від нищівної згуби гріха, диявола і смерті, від їхньої смертельної отрути, від звинувачення закону і нашого сумління, від осуду справедливого і святого Бога. Навіть більше, як написано в Святім Писанні, розіп'ятий, воскреслий і вознесений Ісус Христос нині сидить праворуч Отця і заступається за нас. Він є наша єдина, безцінна, вічна, могутня і певна покрова, наша надія і втіха, наша дорога, правда і життя. Ми, кожен, хто вірує у нього, є Божими обранцями у Христі. І ми перебуваємо в його надійних руках, тому ніхто не може вихопити нас із них. Надто тоді, коли ми віримо в нашого Господа, покладаємося на нього і довіряємося йому. Триєдиному і святому Богові, нашій покрові, Отцю, Сину і Святому Духові, віддаємо всю шану, славу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.